Зараз би хотілося поділитися з вами ось такою цікавою річчю. Хто має дачу, займається садоводством, він шукає рано чи пізно хорошу ножівку для обрізання гілок. Я багато продивився в інтернеті і зупинився на фірмі Грюнтек. Чому? Ну, перш за все, це німецька компанія, де, на мою думку і на думку продавців, які мені продавали, тут поєднана якість і ціна. Я зупинився ось на цій ножовці, вона називається Баракода, біля 200 гривень вона коштує в магазині. Ну, перш за все, що ми маємо? Досить якісна рукоятка прорезинена. Так, середній зуб. Спеціальна лазерна закалка у нас, трьохстороння заточка. Ну і лезо 30 сантиметрів, досить зручне для обрізання середніх і невеликих гілок. Ось перед нами у нас є, можна на пояс прикрутити такий ось тут чехол. Ну і зараз ми попробуємо зробити зріз. Так, ну що ж, як бачимо, досить гарно, швидко вона ріже. Оцінюємо зріз. Як на мене, досить якісний. Так що, шановні колеги, хто любить сад, можете спокійно придбати продукцію цієї фірми.